усі подробиці розпитаємо Дмитра Лазуткіна, речника Міністерства оборони України. Пане Дмитре, доброго дня вам. Вітаємо. Моє вітання. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, наскільки українці законослухняні? Як часто оновлюють дані в резерв плюс? Що змінилося в роботі ТЦК, ЦНАПів? Чи додалося їм клопоту? Ну, насправді, резерв плюс суттєво розвантажив ТЦК і ЦНАПи, і наразі 2 мільйони 300 тисяч українців оновили свої дані в застосунку резерв плюс в електронному кабінеті, і 1,5 мільйони з них згенерували собі електронний військово-обліковий документ. Тобто, однозначно, резерв плюс зараз на такому першому місці серед тих можливостей, де українці оновлюють свої дані. Також ТЦК і ЦНАПи дійсно це роблять, в ЦНАПах трохи більше, але приблизно там однакова кількість, трохи більше, ніж по 400 тисяч військовозобов'язаних призовників і резервістів оновили свої дані. Але резерв плюс наразі є дійсно суттєво попереду, тобто цифровізація в Україні дійсно є такою пріоритетною для тих людей, які мають виконати норму закону. Нагадаю, що 10 днів залишилося, тому за кілька хвилин в резерві плюс ті, хто ще не зробили це, можуть, власне кажучи, уточнити свої дані, місце проживання, електронну адресу і телефон. Пане Дмитре, і тим не менш, якісь маніпулятивні новини, коментарі з приводу оновлення через резерв плюс продовжують з'являтись, незважаючи на пояснення, в тому числі від вас. Тому давайте ще раз я поставлю це питання. Оновлення через резерв плюс, чи є воно певною заміною відвідування ТЦК чи ЦНАПу? Звісно ж, людина, яка оновлює свої дані через резерв плюс, вона виконує норму закону, і якщо вона генерує свій військово-обліковий документ в електронному вигляді, то він є абсолютно ідентичним паперовому документу, і його можна пред'являти всюди за вимогою, в тому числі при перетині кордону. Є ще питання про чоловіків, які останніми роками вирішили здобувати другу вищу освіту, податися до аспірантури, магістратури. Чекали вони роками, а тут вирішили, що нині це дуже необхідно. І в Міністерстві освіти кажуть, що навала чоловіків у віці 25+, за останні 2 роки, кількість таких бажаючих майбутніх абітурієнтів, точніше студентів, збільшилася сотні разів. Чи відслідковує Міністерство оборони таку тенденцію? Яка ваша реакція? Як прокоментуєте таке бажання чоловіків? Ну, безумовно, жага до знань – це прекрасно. І коли люди хочуть навчатися, підвищувати свій рівень знань, це не може не тішити, тому що Україна має бути країною високотехнологічною, країною, де є і науковці, і висококваліфіковані фахівці. Але зазначу, що відстрочку отримують від призову не всі ті, хто вступають, а ті, хто вступають або на бюджет на денну або дуальну форму. І це один з критеріїв. І другий критерій – це рівень освіти, рівень, скажімо так, ті освіти, які вони будуть здобувати, має бути вищим, ніж у них є. Тобто, якщо людина бакалавр, то вона має вступати на магістра для того, щоб отримати відстрочку. Пане Дмитре, пропоную повернутись до абревіатур. Коли говоримо ТЦК, виникає ще одна абревіатура – ВЛК. Як кажуть, питання з вулиці. Як часто, згідно з останніми змінами, треба перепроходити ВЛК, в тому числі, якщо людину і до цього визнавали придатним? ВЛК під час воєнного стану треба проходити раз на рік, і про це треба пам'ятати, бо в мирний час раз на 5 років така норма діє, але наразі ми, на жаль, живемо в умовах війни, яка триває, і російська агресія продовжується. Ми бачимо, що на деяких ділянках фронту відбувається загострення, і тому ясна річ, що слід працювати, як я часто говорю, з реальністю і пристосовуватися до неї. Тому, якщо говоримо про ВЛК, то раз на рік зараз. Пане Дмитре, спитали про навчання, про зміни, які стосуються чоловіків з 17 липня, а тепер про процес добору
спеціалістів, майбутніх воїнів, які хочуть стати до лав Збройних сил України. Це можна зробити у різний спосіб, зокрема, за допомогою рекрутингових центрів. І нещодавно в Київській області, зокрема, Бровари, відкрився ще один такий рекрутинговий центр. Чи можете ви розказати про кількість відкритих таких центрів? Чи багато охочих? І які знання там можна здобути? Ну, насправді це 26-й вже центр, планується до кінця року їх відкрити 40 по всій Україні. В рекрутинговому центрі людина дізнається, які є вакансії у війську наразі, може поспілкуватися, дізнатися, яким чином підписати контракт, в яких бригадах які є вакансії. І, знову ж таки, знайти себе, недарма проєкт Міноборони рекрутинговий називається «Будь собою». Окрім того, багато людей долучається на онлайн-платформах. Близько 10 тисяч анкет від людей ми отримали цього тижня лише. Тобто, так активно цікавляться українці, військовозобов'язані, тим, де можна знайти себе у війську і яким чином свої знання здобуті під час життя, вміння, навички застосувати в силах оборони. Тобто процес триває і це не може не тішити. Окрім цього, багато які з бригад проводять рекрутинг. Я буквально сьогодні десь перед очима бачив гасло 93-ї бригади «Може кожен». Я думаю, що навіть фонетично воно тішить і звучить просто таки гарно. Ну, а насправді, коли така досвідчена, потужна бригада добирає людей, це означає, що там є вакансії, і ці вакансії відкриті, і там можна знову ж себе знайти відповідно до тих знань і вмінь, які ти маєш. Якщо людина була водієм в цивільному житті або ремонтувала техніку, то вона може те саме робити, власне кажучи, і в Збройних силах України. Про те йдеться. А можна ще уточнити? Можливо, ви оперуєте статистикою, в яких регіонах більш охоче чоловіки йдуть до таких центрів? Є якісь лідери серед бажаючих? Ну, насправді, приблизно рівно розподілено по регіонам, якщо говорити про зацікавленість людей. В Києві, на Київщині у нас, наприклад, два центри відкриті. Тому, ну, говорити про статистику, якщо вчора в Броварах відкрився лише цей центр, ну, напевно, що зарано. І зважаючи на те, як, в який час, в якому місяці було відкрито ці рекрутингові центри, там різні дані. Але зацікавленість людей є. Ще раз зазначу, що зараз близько 3000 людей безпосередньо знаходяться на тій чи іншій стадії рекрутингу. Тобто вони вже проходять, так би мовити, цей процес і скоро долучаться до Сил оборони. Пане Дмитре, якщо дозволите, а чи можна тут поставити знак рівняння найбільш відвідуваний центр і найбільш ефективний центр? Це зазвичай одне й те саме? Чи бувають такі, що туди ходять часто, але, ну, по факту вихлоп, як кажуть, не дуже? Ну, бувають різні випадки, різні, насправді, так. Тому що ми зустрічалися навіть з тим, що от жінки або дружини військовозобов'язаних приходять і цікавляться, де можна знайти якусь посаду от для їхнього чоловіка або там для брата, для сина. От такі навіть випадки були. Тому насправді зацікавленість, зазначу ще раз, є, і рекрутингові центри наразі точно це така от, ну, сучасна модель і сервіс, така пропозиція від Міністерства оборони, яка, ну, є дуже цивілізованою, бо в рекрутинговому центрі тобі не вилить одразу повістку, не буде, скажімо так, якихось неприємних моментів, а навпаки, там от тобі розкажуть, де є які вакансії, які бригади, знову ж таки, які задачі виконують, які командири в тих чи інших бригадах є, який бойовий шлях було пройдено, які обов'язки людина буде на тій чи іншій вакансії, на тій чи іншій посаді виконувати. Тобто це величезна така інформаційна місія, і українці відгукуються. На даний момент відгукуються, і відгукуються активно, все більш активно. Пане Дмитре, ну і на завершення, ну, принаймні пунктирно, є дата 16 липня. Які зміни чекають найбільш основні на всіх нас з 17 липня? Дуже коротко.
Ну, якщо говорити коротко, то ті, хто не виконали норму закону, ті можуть отримати відповідно, знову ж таки, норм закону, адміністративний штраф, і ми знаємо, що там суми стартують від 17 тисяч гривень. Тому закликаємо всіх за той час, який залишився, все-таки оновити свої дані. Найпростіше це зробити наразі в застосунку «Резерв-плюс». Тим паче, що ви все пояснили, розклали по полицях, і тепер стало набагато все зрозуміліше. Дякую вам, пане Дмитре, за те, що були з нами. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, про новації, які чекають на чоловіків 17 липня, і в цілому про процес добору до армії усіх охочих.